Бібліотека «Філія номер 8» провела орігамі-фест для маленьких відвідувачів. Працівники розповіли дітям, звідки походить таке мистецтво, і навчили, як зробити з паперу золоту рибку. Ми сьогодні просто вирішили влаштувати для наших читачів таке знайомство із традиційною японською технікою оригамі. Взагалі воно сягає корінням ще часів стародавнього Китаю. Бібліотекарка зазначає, не усім легко впоратись з цим завданням. Взагалі не все в них виходить, поки що вони тільки вчаться. Ви бачите, що в нас є маленькі, найменші наші поціновувачі, які часто відведуть наші майстер-класи, і вони тільки вчаться, і, звичайно, їм важко. Деякі елементи сьогоднішнього оригамі, не дивлячись на загальну простоту, вони все ж таки складні, і доводиться допомагати дітям. Мати однієї з учасниць каже, оригамі допомагає розвивати дітям і моторику рук, і фантазію. Взагалі, звісно, добре, тому що це, по-перше, моторика рук, уява і взагалі розвиток, дитина розвивається, заспокоює. І взагалі, ну, для нас, бо ми вдома займаємося час від часу, я роблю там по майстер-класу з інтернету, але все одно дитині подобається. Учасниками стали діти молодших класів. Вони були захоплені процесом і намагались зробити для себе гарну золоту рибку, яка виконує бажання. Так, мені подобається робити вироби з оригамі. Я люблю робити квітки різні, рибки, звірів. Мені подобається робити оригами, це дуже цікаво. Мені важко чуть-чуть робити. Я стараюсь, в мене все вийде. Ростислав робив не тільки свою рибку, але й допомагав сусідам. Займається оригами вже не перший рік, тому має не один цікавий виріб. 2 роки назад почав, і мені це подобається, бо все можна навчитися всякі вироби. У мене є книжка вдома, звідти я більше половини навчився робити. Окрім майстер-класу, діти ще мали змогу подивитись мультфільм та подумати над цікавими загадками.